Те, що автор законопроекту, яким пропонують ввести кримінальну відповідальність за наклеп, Віталій Журавський відкликав свій законопроект, не означає, що його скасували. За регламентом, скасувати ухвалений парламентом у першому читанні закон зможе тільки сама ж Верховна Рада. 1 жовтня під стінами парламенту протестуватимуть проти закону про наклеп. За даний законопроект у Верховній Раді голосували з порушеннями законодавства. Його не обговорювали у профільному комітеті, каже голова Тернопільської обласної організації Національної спілки журналістів Микола Ротман. У 2001 році прийнятими змінами до Кримінального кодексу в Україні фактично скасували кримінальну відповідальність за наклеп. Підстав для прийняття законопроекту щодо посилення відповідальності за посягання на честь, гідність та ділову репутацію особи наразі немає, каже Микола Ротман. Навіть ОБСЄ, яка проводить кампанію по декриміналізації відповідальності за висловлювання, ставила Україну за приклад того, що з 2001 року, це з часу прийняття змін до Кримінального кодексу, не відбувається збільшення кількості випадків поширення недостовірної інформації. Тобто все лишається на своїх місцях, розумієте? Невідомо, з яких причин це Журавський враз вискочив. Законопроект, яким пропонують ввести кримінальну відповідальність за наклеп, стосується не лише журналістів, а й всього суспільства. Даний законопроект спрямований на згортання свободи слова, кажуть учасники круглого столу в Тернополі. Всі ці речі напряму пов'язані з свободою слова. І не тільки, бо свобода слова не торкається ЗМІ і не торкається журналістів, від кожного громадянина до влади, тобто до чиновників. І я так думаю, що в першу чергу, і це зрозуміло, будуть страждати звичайні люди, бо ми читаємо засоби інформації інші, ми читаємо інтернет і бачимо, про що говорять юристи, адвокати, і наводять приклади, елементарні приклади, як можна за наклеп розцінювати, коли сусід щось сказав на сусіда і подав на це документ. Що таке наклеп, що таке честь і гідність справді? Тому що сьогодні під наклепом можна, кожен може для себе розцінювати, зацікавлена особа може для себе це розцінювати, навіть те, що журналіст відверто описав його приватне життя, хоча ми знаємо, що якщо ти вже публічна особа, то це приватне твоє життя має бути так само відкритим для суспільства, бізнес, ну і так далі. Це наступ на права людини. Причому всеосяжний наступ, і за такі речі треба давати, ну, скажімо так, по чолі. Я не випадково одягнув майку. Це майка, яку я отримав як експерт на 23-му світовому конгресі журналістів. Значить, законопроект Журавського дає підставу абсолютно всім журналістам, медіа і не медіа, подати на мене позов в суд, бо я, одягнувши цю майку, мав щось на увазі. Наразі в Україні немає чіткого юридичного тлумачення, що таке наклеп. Відтак, до законопроекту, який передбачає ввести кримінальну відповідальність за наклеп, не готова ні держава, ні українці. До такого висновку дійшли учасники круглого столу в Тернополі. На ТВ4 мінялися журналісти, мінялися власники за 21 рік і все. Але оце, я не перебільшую, скажу, що почуття гідності своєї, людської, журналістської, поваги до інших, до глядача, до чиновника, до влади, розумієте, вона викликана тут. Тобто викликано почуття свободи слова, його захисту і підтримки, розумієте. Сказати, що теоретично на нашому місцевому рівні чи на загальнодержавному рівні не можуть бути утисків якихось, ну так ні. Відчуваємо ми їх сьогодні? Ні. Але це не означає, що їх може не бути завтра.